Крафтові смаколики для здоров'я споживачів та популяризації свого регіону. На Черкащині Любов Щепак започаткувала родинну справу завдяки гранту. Жінка виготовляє корисні солодощі та перекуси з овочів і фруктів з власного городу. Допомагає і чоловік, і донька. Як сім'я ризикнула організувати бізнес під час війни, подивіться у наступному сюжеті. 700 грамів печених яблук і 300 грамів начинки, в цьому випадку заморожена малина. Так починається чаклування над пастилою. Для неї обирають найкращі домашні фрукти і не додають жодних штучних інгредієнтів. Фактично в нашій пастилі є суто яблука, які ми запікаємо, є ягоди, фрукти. Також, якщо дуже кисла пастила, наприклад, чорна смородина, вона достатньо кисла. Інколи ми додаємо мед, щоб просто це було смачніше. Але да, тут немає цукру, немає якихось домішок, нічого. Запечені фрукти спочатку закладають в блендер. Далі яскраву масу розподіляють по формах. Бажано, щоб приблизно була скрізь однакова товщина. Ми так міліметрах не міряли, але вже знаємо. Опісля пастилу відправляють на сушку щонайменше на 18 годин. В асортименті вже мають більше 10 різновидів смаку. Сьогодні ми готуємо 5 смаків. Терте яблучко, гарбуз, апельсин, полуниця, малина і ківі. Ось зараз я знімаю ківі. Народився цей сімейний бізнес лише півроку тому, коли донька запропонувала Любові податися на конкурс грантів від одного із агропідприємств для розвитку власної справи. Його виграли, купили професійне обладнання, зареєстрували ФОП і почали виготовляти пастилу та в'ялені томати. Мріяли годувати українців смачним та корисним. Мені здається, що це дуже важливо, тому що ми все створюємо самі, ми створюємо це своїми руками, ми фактично контролюємо весь процес від зернятка помідора до того, що цей помідор вже стоїть в банці з залитою оливковою олією. І ми точно знаємо, що на всіх цих процесах наш продукт є якісним. Що така продукція до душі споживачам зрозуміли вже після першого місяця роботи. 1500 прийшло за світло. Я вже їх кажу, ну чи ми їх оплатимо, чи не оплатимо. Коли посчитала, ну, наче скинула мені дохід, що в нас получилось. Слава Богу, заплатили ми і за світло, і для себе ще була якась копійка, і заплатили ми подохідний. І так почали ми оце потрошку. Родина експериментує зі смаками і формою випуску продукції. Нині пакують новорічні бокси для першого корпоративного замовлення. Це фактично один із варіантів такого боксу. Тут 6 смаків, 350 грамів пастили. У родинній справі задіяні усі. Якщо донька ідейна натхненниця, то чоловік – підтримка в усьому. 99 із 100 – це доця нам поставила нас на ті рельси, з яких ми тепер вже зайти не можемо. Мама в основному найбільше працює, Яночка допомагає. Ну, а я як виходить. Любов уже мріє про розширення виробництва, бо є сили та бажання працювати, а головне – запит на крафтові продукти. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».